Дане поховання, яке було досліджене, це поховання молодої жінки віком 20-25 років, яка тримала на руках дитину віком від 1 до 3 років. Окрім власне самих кістяків, також було знайдено супровідний інвентар, це, зокрема, два срібних скронових кільця на жінці та мідний невеличкий хрест, який знаходився на тілі дитини, що відповідно нам свідчить про те, що цвинтар був християнським і знаходився при монастирі.